9 років за тероризм винесено вирокова та шку диверсійної групи з так званої ЛНР. Відродження Буцефала. Українське військо таки отримає БТР-4. Перша партія вже в дорозі. І зустріч із землею. Найновіший російський винищувач розбився на Далекому Сході Федерації. Актуальні та важливі події дня оглядаємо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Зранку на фронті зафіксували вже 6 ворожих атак. Один армієць поранений. Нову добу російсько-окупаційні війська почали з нічних гранатометних обстрілів під Березовим на півдні Донеччини. Ну а зранку з мінометів 82-го калібру ударили по оборонцях Новолуганського. Під ворожим вогнем опинилися також захисники Кримського, Світлодарська та Шумів. Ігор Левенок докладніше. Селище Водяне на Приазов'ї зустрічає нас бездоріжжям та кулеметними чергами. Як короткими чергами вони обстрілюють. Стрілецька зброя і міномети. А колись тут було селище дачників. 15 кілометрів від Маріуполя. Жодної вцілілої споруди. Війна перетворила Водяне на руїни. Сади та городи, тиша і спокій лишилися в минулому. Тепер тут червона зона бойових дій, небезпека на кожному кроці, дзищать кулі і рвуться міни. Тобто рідко-рідко, коли буває повна тишина. За от цей неповний місяць таких днів було, ну, може, навіть менше 5. Коли іменно реально була тишина. Тобто, можливо, коли працює ОБСЄ з тої чи з іншої сторони, і то. Вчора от я, у нас з тої сторони працювала ОБСЄ, ми мовчали, але з тої сторони не мовчали. Про якесь там чергове велике перемир'я хлопці чули з телевізора, але віри тому не ймуть. Кажуть, досі російські найманці жодного разу його не дотримувалися. Перемир'я був не раз, а так як всі говорять, що це не регулярні війська, то вони, виходить, не управляємо. Яке перемир'я може бути з нерегулярними військовим формуванням, яке нікому не підкорюється? Нехай там як, на чергове перемир'я тут бійці не сподіваються. Живуть за принципом «хочеш миру, готуйся до війни». А ще хлопці готуються до новорічних свят і мають до Святого Миколая заповітні бажання. Для мене найбільша мрія – це якщо мрія повернутися в рідний український Луганськ. Ось це найбільша мрія. Який він, скажімо так, не пусть не такий шикарний, як інші міста, але він мій рідний. Хочеться його бачити в складі України, щоб там діяли закони України. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». 9 років в'язниці присудили ватажкові терористично-диверсійної групи ЛНР на прізвисько Мордвін. Вирок виніс Сватівський райсуд Луганської області. В СБУ повідомили, лиходія затримали у Харкові 2 роки тому. Під час обшуку вилучили 600 грамів вибухової речовини, гексогену, електродетонатори, пістолет та набої. За даними слідства, Мордвін був командиром підрозділу в так званому КДБ ЛНР. Його завербували представники російського генштабу. Бойовик мав завдання здійснити низку терактів на підконтрольній Україні території. Американський ракетний есмінець «Рос» прибув до Одеси сьогодні вранці. Близько 9-ї години на рейді порту сталася зустріч з лоцманським катером, а о 10-й його есмінець пришвартували до причалу. Незважаючи на сильний туман, операція зі швартування пройшла успішно. І це вже 30-й візит військового корабля НАТО у Чорне море цього року. 15 з них заходили в Одесу. Міністерство закордонних справ України, Євросоюз та ООН засудили запуск залізничного сполучення між окупованим Кримом та Росією. Потягову переправу так званим «Кримським мостом» побудували без згоди Києва і з грубим порушенням норм міжнародного права, зокрема Конвенції ООН із морського права, йдеться у повідомленні МЗС. В ЄС дії Москви назвали черговим порушенням суверенітету і територіальної цілісності України, а в Євросоюзі нагадали, що Керченський міст обмежує прохід суден через Керченську протоку в українські порти Азовського моря.
Росія показала технологічне досягнення. Там успішно випробували можливість повної ізоляції Рунету від глобальної мережі. Тестовий запуск суверенного Рунету показав, що оператори готові до виконання тамтешнього закону про ізоляцію в разі потреби. У рамках навчань фахівці перевірили можливість перехоплення абонентського трафіку і розкриття інформації про абонента, а також блокування послуг зв'язку для абонентів. Кінець цитати. Законопроект про забезпечення автономної роботи російського сегмента інтернету при відключенні від глобальної інфраструктури до Держдуми Росії внесли у грудні минулого року. І попри деяке громадське обурення та вуличні акції протестів, закон був ухвалений і 1 листопада цього року набув чинності. Найновіший російський винищувач Су-57 розбився під час випробувань у Хабаровському краї. Пілот устиг катапультуватися. Серед причин аварії – несправність літака та помилка пілота. Це версія. Нагадаю, півроку тому російські Міноборони підписало контракт на поставку 76 винищувачів 5-го покоління Су-57. Пізніше на серпневому авіасалоні МАКС-2019 у підмосковному Жуковському найновішим літаком хвалився Путін перед президентом Туреччини Ердоганом. За задумом місцевих конструкторів, цей Су-57 мав довести світові спроможність росіян виробляти новітню зброю. Українські військовики отримали першу партію бронетранспортерів БТР-4, так званих буцефалів. Ці броньовані машини – сучасна українська розробка. Контракти на їх комплектування та поставку до Збройних сил України були підписані ще кілька років тому. Утім, як тепер кажуть в «Укроборонпромі», через корупцію та помилки у менеджменті ці контракти померли. Ну а після зміни керівництва державного концерну виконання старих контрактів поновили. Тож першу партію із 12 панцерних машин відправили у діючу бригаду. Контракт був на 45 БТРів 4, тому ще 33 залишилося. І ми повинні це до 1 вересня нашим військовим виробити, поставити. І ми 100% впевнені, що це відбудеться. Продовжити арешт і залишити під вартою до 8 січня. Відповідне рішення ухвалила колегія суддів апеляційного суду Києва у складі Юрія Сливи, Тетяни Фрич та Володимира Мельника. Ці представники Феміди розглядали апеляцію військового медика-волонтера і дитячого хірурга-кардіолога Юлії Кузьменко. Вона одна з підозрюваних у справі про вбивство Павла Шеремета. Під час засідання адвокат Кузьменко Владислав Добуш повідомив, що 19 і 20 липня 2016 року його підзахисна перебувала вдома з сином. Це алібі підтвердив і її колишній чоловік. Нагадаю, журналіст Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року у Києві в результаті підриву автівки. Тож адвокат просив застосувати до Кузьменко запобіжний захід у вигляді особистої поруки. За словами Добуша, його підзахисну готові взяти на поруки 37 людей. Прокурори натомість заявили, що не вважають алібі Кузьменко достатньо обґрунтованим і просили колегію суддів залишити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без змін. І нагадаю, напередодні судді залишили без змін апеляцію іншого підозрюваного Андрія Антоненка. Він перебуватиме у СІЗО теж до 8 лютого. За твердженням прокурорів, Антоненко нібито зберігав у себе вдома беззаперечні докази своєї причетності до злочину – залишки вибухівки, ідентичної до тієї, якою підірвали машину журналіста. Антоненко назвав цю версію вигаданою і пояснив, знайдена в нього міна була вихолощена, тобто без вибухових речовин і придатна лише для фільмування. Тепер до інших тем. Сплатити на 300-400 гривень менше за комунальні послуги можна буде вже у грудні. Про це говорили сьогодні у столиці на Раді розвитку громад та територій. Президент Володимир Зеленський зібрав голів обласних державних адміністрацій та урядовців. Окрім тарифів, посадовці обговорили і програму довгострокових іпотечних кредитів для переселенців. За даними Мінсоцполітики, держава має намір збільшити фінансування житлової програми майже в 10. Ну а що ж до тарифів, то, за словами прем'єра Олексія Гончарука, теплопостачальні підприємства мають розпочати перерахунок за послуги для населення, бо ж фактична ціна за газ у грудні менша, ніж закладена у тариф. За нашими розрахунками, вже в грудні
Якщо правильно здійснити там це нарахування, то людина може в своїй платіжці отримати цифру на 300-400 гривень менше. А це дуже відчутно. Нам постійно всі кажуть, що комунальні послуги – це товар, за який потрібно сплачувати справедливу ціну, що неможливо втручатись в роботу регулятора. Ми всі все це дуже добре розуміємо, але є але. Не може платіжка за комуналку бути для людей вироком, і людина не може віддавати 50-60. Є випадки, коли людина віддає від своїх коштів 70% від своєї заробітної плати. Пропоновані зміни до Конституції України не сподобалися представникам місцевого самоврядування та експертам. Про це вони й заявили під час зустрічі в українському кризовому медіа-центрі. Зокрема, нарікали на відсутності публічних обговорень законопроекту і зазначили, що такі зміни можуть спричинити зворотній ефект, перетворити децентралізацію на жорстку централізацію. Зокрема, через появу інституту префектів, які призначатимуться президентом та підпорядковуватимуться йому ж. Тут можна дискутувати щодо префектів, які їх повноваження, які можливості, але з іншого боку, чим більше ми передаємо повноважень ресурсів і фінансів, тим більше ми повинні мати можливість держави захистити людей, якщо органи місцевого самоврядування або порушують законодавство і конституцію, або бездіяльно не виконують ті зобов'язання, які на них покладені. Європі загрожує чергова мігрантська криза через загострення ситуації в Сирії. Про це заявив турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. Він застеріг, його країна може не впоратися зі стриманням нової хвилі мігрантів до ЄС. Олена Абрамович розкаже більше деталей. Мігрантська криза 2015-го у ЄС може незабаром повторитися, попередив турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. Через загострення ситуації в Сирії, де посилені бої не стихають з листопада, Анкара може не впоратися сама з напливом біженців і буде змушена відкрити ворота до ЄС для мігрантів. Понад 80 тисяч наших братів наразі втікають до турецьких кордонів від бомбардувань у місті Ідліб. Якщо насильство над людьми в Ідлібі не припиниться, ця кількість ще більше зросте. У цьому випадку Туреччина не буде нести цей тягар мігрантів самостійно. Туреччина дійсно допомогла ЄС подолати мігрантську кризу 2015-го. Євросоюз тоді уклав угоду з Анкарою про стримання та повернення до Туреччини біженців без належних документів. Таким чином, країна стала світовим лідером з кількості переселенців. Їх там наразі понад 3,5 мільйони. Приблизно таке ж населення сирійського регіону Ідліб, який наразі під бомбардуванням військ президента Сирії Башара Асада в коаліції з Росією. Негативний вплив тиску, якого ми неминуче будемо зазнавати, відчують також усі європейські країни, особливо Греція. Повторення міграційної кризи 2015 року стане неминучим. Ердоган просить у Європи збільшення фінансової допомоги на облаштування таборів для переселенців на прикордонній з Туреччиною сирійській території. І вже не вперше саме у такій формі. Грецький уряд уже скаржився, що такі ультимативні заяви аж ніяк не допомагають вирішити ситуацію. Коли Туреччина без кінця повторює, що ми збираємося відчиняти ворота, то мігранти що роблять? Вони звідусіль наближаються до цих воріт, чекаючи на їх відкриття. Ердоган вимагає у ЄС 6 мільярдів євро. Минулого тижня на глобальному форумі з питань біженців у Женеві було узгоджено удвічі меншу суму – 3 мільярди. Турецький президент теж брав участь у зустрічі і заявляв, що цього недостатньо, тож тепер перейшов до іншої тактики. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Нідерланди закрили останню електростанцію, яка працювала на вугіллі. Станція виробляла електроенергію впродовж 25 років, але після недавнього судового позову від захисників довкілля уряд країни вирішив зупинити підприємство. Власник станції, шведська компанія Vattenfall, отримує компенсацію у 52,5 мільйони євро. Ну а колишнім працівникам станції допоможуть із пошуком нової роботи. Венеція знову під водою. Місто затопило вдруге за два останніх місяці. А від початку року це вже п'ята масштабна повінь досі. Таке траплялося щонайбільше двічі на рік. Напередодні рівень води знову сягнув майже 1,5 метра. У результаті повеней страждають історичні споруди, приватні будинки та місцеві підприємства. І за словами міського голови, загальний збиток від цьогорічних повеней становить близько мільярда євро.
В Австралії понад 2 місяці не вщухають масштабні лісові пожежі. Загасити полум'я заважає аномальна спека та сильні вітри. Пожежникам допомагають тисячі волонтерів. Вигоріло близько 5 мільйонів гектарів землі. Стихія забрала життя 9 людей. І раніше стало відомо, що вогонь повністю знищив місто Бальморал. Курорт за 120 кілометрів від Сіднея, відомий своїм пляжем та дорогою нерухомістю. А в іншій частині світу, на Галапагоських островах, запровадили надзвичайний стан. В одному з небагатьох місць планети з майже незайманою природою сталася екологічна катастрофа. 2 дні тому поблизу острова Сан-Крістобаль затонула баржа з нафтопродуктами. Співробітники національного парку зараз намагаються завадити поширенню дизельного пального. На баржі його було понад 2,5 тисячі літрів. На місці аварії встановили захисні бар'єри, аби зібрати нафтопродукти, і застосовують сорбет. Ми не знаємо точно, скільки нафти потрапило у море. Ми не маємо права розслаблятися, це не просто якийсь дрібний інцидент, це дуже серйозно. Але водночас, завдяки нашим спільним та вчасним зусиллям, вдалося мінімізувати шкоду, що могла б бути завдана довкіллю. Знову в Україну. У гірських районах Прикарпаття, Закарпаття, Буковини та Львівщини тимчасово припинили рух великогабаритного транспорту через погіршення погодних умов. Про це повідомили в ДСНС. У гірській місцевості синоптики прогнозують сильний мокрий сніг, хуртовини, налипання мокрого снігу та ожеледицю. Ну, а нарешті територію України зима ще як слід і не настала, а от у Черкасах уже активно взялися за зимове утримання доріг. Одні місцеві приватні компанії вже виплатили кілька мільйонів гривень за зимове прибирання автошляхів. Скільки ж і за що заплатили, з'ясовували мої колеги. За кермом Віталій уже більше 10 років. Та попри досвід, слизьких доріг побоюється. Проте цьогоріч, каже, погода рятує. Суттєвих заморозків та снігопадів ще не було. Та й шляховики на дорозі рідко зустрічались. Останній час ні, а тоді ті перші заморозки, які передбачались і прогнозувались, то полив йшов в нічний, вечірній час, бачив. Шляховики дійсно працювали ще з осені. За період з 6 по 30 листопада зимове утримання доріг приватною компанією обійшлося платникам податків у майже 3 мільйони гривень. Такі цифри нещодавно оприлюднив місцевий активіст. Більшу частину з цієї суми міський бюджет заплатив за поливання вулиць протиожеледними реагентами. Вони виїхали перший раз 27 числа, 28-го не виїжджали, 29-го і 30-го. Фактично виїхали, поїздили, покатались. На підприємстві запевняють, у цей період була небезпечна ожеледь на дорогах. Про це попередив гідромедцентр, та й за фактом вони її фіксували. За кожну витрачену бюджетну копійку і оброблений кілометр готові відзвітувати. Ми по трекерам звітуємо там, де іменно був палиття. Через те, що машина пробігає великий кілометраж, але коли ми задіємо на даному участку дороги іменно полив, тоді воно фіксує, що це був тільки полив. У гідромедцентрі не заперечують, попередження про можливе небезпечне явище були, але ожеледі на дорогах не фіксували. 6 по 30 листопада в цей період, який вас цікавить, метеостанцію Черкаси ожеледиця на земній поверхні не спостерігалася. У міськвиконкомі ж вважають, що прогноз обласних метеорологів за цей час не відповідає дійсності. За його даними, ожеледь на дорогах була і з нею боролися як могли. Реальний прогноз, яким я користуюся. І він казав, що вночі буде мінус 3. І ми виїхали на обробку. Можна було б кожні півгодини, всю ніч виїжджати самому на дорогу і дивитися, чи не занесе тебе. Але якщо б це відбулося, цей занос, то обробляти пізно вже. З нового року на зимове утримання черкаських доріг планують витратити понад 60 мільйонів гривень. Хто їх може освоїти, визначить тендер, який буде оголошено найближчим часом. Магда Краєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. До нового року залишився тиждень, і хоча головного атрибуту свята – снігу, принаймні у столиці, немає, новорічного настрою зможе додати ялинка. Яку обрати – штучну чи живу, зрубану чи в горщику, де вибрати та за скільки можна придбати – це все з'ясували наші кореспонденти. Ялинки на Рівненщині вирощують лісівники на спеціальних плантаціях. В області на більш ніж 120 гектарах – 500 000 зелених красунь. Кожне деревце для продажу обережно зрізають і маркують стрічкою зі штрих-кодом. Це для того, щоб можна було перевірити, де була
контролюючими органами перевірити, де була заготовлена, зрізана дана ялинка, і для легальної її реалізації. Така ялинка на Рівненщині у лісгоспах коштує в середньому 65 гривень. На ринках продають трохи дорожче. Аби виростити новорічне дерево, треба не менше 5 років, кажуть лісівники. Знаходимося біля посівів, так скажемо, в коробах ялини звичайної. Тут висіяно 3 кілограми насіння весною, от 10-го, показано 10.04, 4-му місяці. Після цього дані сінці будуть пересаджені як закладені плантації новорічних ялинок, так і на території площ в лісі. Пропонують ялинки у горщиках. Наталія саме таким деревцем хоче прикрасити свій дім. Не хочу горщика, не хочу її шкодити, не хочу її рубати. Лучше краще повернути її назад до лісу, щоб вона росла. І хоча такі ялинки значно дорожчі від зрубаних, вони тішитимуть око ще багато років. Після святкування винести і посадити. Ялинка не боїться холоду, не боїться морозу. Якщо ялинка в будинку дала приріст, її виносити на мороз не потрібно через те, що оці свіжі пагінці обмерзнуть. Десь прохолодне місце поставити, на балкони, на десь такі місця, і щоб вона побула до тепла. На Рівненщині ялинковий бум очікують в останні дні перед Новим роком. Уже нині за рівненськими зеленими красунями приїздять покупці з усіх куточків України. Лісівники кажуть, готові реалізувати до свят понад 90 тисяч новорічних дерев. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Ну і сьогодні християни західного обряду зустрінуть святвечір. Родини зберуться за різдвяними столами, у храмах відбудуться святкові богослужіння. Але не всюди. Так, уперше за понад 200 років у паризькому Нотр-Дамі не відбудеться різдвяна служба. Як же французька столиця відзначатиме Різдво без одного з символів Парижа та Франції? Дивіться у наступному сюжеті. Востаннє таке траплялося у далекому 1803 році. У соборі Паризької Богоматері у Парижі цьогоріч не відправлять жодної різдвяної меси. Адже храм ще з квітня на реконструкції. Головне різдвяне богослужіння уночі 25 грудня відбудеться у церкві Сен-Жермен-Лос-Серуа. Це середньовічний храм на Луврській площі. Для кожного вірянина Нотр-Дам – це символ надії. Через усю цю ситуацію Бог нібито промовляє для нас. Ми маємо бути терплячими. Давайте зачекаємо. Богородиця очікувала народження сина. Ми ждемо відродження собору. Різдвяні служби у Нотр-Дамі правилися без перерви протягом двох злишком століть. Відтак, для багатьох містян те, що храм на Різдво тимчасово недоступний, є порушенням давніх традицій. Принаймні, так вважають гості французької столиці. Дуже сумно, що люди не зможуть відвідати святкову месу тут. Тим більше, це такий шанований католицький архітектурний пам'ятник. Напевно, чимало сімей сповідують таку традицію – щороку ходити на різдвяні служби до собору Паризької Богоматері. Для них це буде нехтуванням сімейних звичаїв. Утім, самі парижани до цього питання ставляться філософськи. Кажуть, допоки умови дозволяють не зупиняти процес відбудови, її треба продовжувати. А на святе богослужіння можна піти і до іншого храму. Поки роботи з реконструкції ведуться в швидкому темпі і в хороших умовах, це непідходящий момент для відкриття Нотр-Даму. Я думаю, що люди знають про це і можуть поїхати до інших церков. Історично важливих та прекрасних храмів у Парижі є чимало. Пожежа в Нотр-Дамі сталася у квітні цього року. Згідно з планом президента Франції Еммануеля Макрона, собор мають повністю відновити протягом 5 років. На реконструкцію виділено 1 мільярд євро, частина цієї суми – пожертви приватних осіб і компаній. У 2013 році собору Паризької Богоматері виповнилося 850 років. Він є однією з перлин готичної архітектури і внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Що стосується головної дієвої особи свята, тут усе без змін. Із фінської Лапландії вже доповіли. Санта-Клаус наповнив свій мішок подарунками і вирушив розвозити їх на санях, запряжених оленями. Свою подорож чарівник розпочав ще напередодні зі своєї резиденції на сопці Корватунтурі. Відео відправлення Єлупукі, так його у Фінляндії називають, транслювали на весь світ. Уперше цю подію зафільмували у 60-ті роки, а наживо транслюють із 1980-го.
Тож, веселого Різдва усім, хто святкуватиме вже сьогодні, а наш випуск завершено. Тільки не забувайте, що рівно о 20-й на вас ще чекає випуск подробиць. Не пропустіть, а ми з вами побачимося завтра о 17:40. На все добре.